9 в Україні. Підсумовуємо інформаційний ранок четверга. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Без втрат для українських військових минула доба на Донбасі. Але шкільне перемир'я, про яке минулого тижня домовилися у Мінську, так і не настало. Два десятки разів бойовики атакували позиції об'єднаних сил із мінометів, БМП та кулеметів біля Троїцького, Кримського та Павлополя. Оборонців Луганського обстріляли з протитанкового гранатомета, а в селі Новгородське через мінометні обстріли загорілася суха трава. Українські військові локалізували займання. В окупованому Криму тривають репресії проти українців. Напередодні ФСБшники вдерлися до помешкання Ольги Павленко, активістки Українського культурного центру. Обшукали квартиру, забрали всю оргтехніку. Ольга залишилася вдома. У квітні її та ще одну активістку центру вже викликали на так звану бесіду до прокуратури Сімферополя. Там цікавилися роботою центру та газетою «Кримський терен», яку він випускає. Суть постановлення, що некая група терористична українська готувала тут покушення на вбивство некого чоловіка. И меня подозревают в связях с этой группой террористической, вот, которая в России запрещена, это правый сектор. Вот, то есть я подозреваю в связях с правым сектором. На Львівщині напередодні зустрічали одну із найбільших військових бригад – 24-ту механізовану імені короля Данила. Бійці повернулися додому зі Сходу. Як вітали героїв, бачили мої колеги. Шановні пані і панове! Віталій точно не знає, ким працює батько на фронті. Хлопчикові лише 8. Єдине, в чому хлопець певен, його тато – герой і захищає Україну. Тато каже, що вони там їздять, вони там, той, де там працює, що там машини він робить. І він так, хтось, комусь там зле він везе. Упевненою ходою кілька сотень військових 24-ї механізованої бригади імені короля Данила крокують центральними вулицями Яворова, що неподалік Львова. У руках фотографії бойових побратимів, які не повернулися з війни, а таких близько сотні. Гордість за нашу Україну, за наше українське військо, що вони молодці. І шкода, що багато портретів зі стрічками у них в руках. Тут майже в кожній сім'ї хтось із рідних військовий. Дехто чекає брата чи сина, дехто коханого. Та найбільше радіють поверненню діти. Дуже сумують. Діти просто чекають, вони відчувають те, що тато далеко. Вони хвилюються просто. Батьків, яких учнів я вчу, теж. Тому так, знаєте, тривожно, радісно, що вони ті, що живі, приїхали додому, щасливі. Георгій із сестрою вже старшокласники. У Шерензі видивляються не лише батька, а й маму. Іноді буває, навіть плачеш, бо як позвонять і кажуть, що їх обстрілюєш. Вони стараються нам не говорити цього, як, знаєте, як не як діти, щоб ми не переживали. Вона так, нас обстріл, ми біжимо в окоп і все. І це я жива. Тут в мене є орден Богдана Хмельницького. Я отримав його за участь у визволенні населеного пункту Слав'янськ. Тут є в мене за мужність 3-го ступеня. Отримав теж за бої в 2014 році за визволення населених пунктів Закітне, Сіверськ. Сергій Третяк показує нагороди. Він наймолодший командир батальйону по всій Україні. Йому лише 26, а під його орудою вже кілька сотень вояків. В першу чергу, що за все своє життя, я думаю, я більше ніколи не побачу стільки в одному місці, стільки людей, які готові друг за друга віддати своє життя. У 24-й механізованій бригаді служить 4 тисячі військових з різних міст України – Сум, Житомира, Тернополя. У частині бійці пробули день і сьогодні роз'їжджаються по домівках. Андрій Кравець, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область. На Миколаївщині правоохоронці штурмували будинок подружжя, яке торгувало опієм. За даними поліції, щомісячний заробіток ділків сягав понад 150 тисяч гривень. Під час трусу торговці вилучили 250 грамів опію, ювелірні вироби понад 60 тисяч гривень готівкою та помпову рушницю. Зловмисників затримали, їм загрожує до 10 років ув'язнення.
На розкраданні державних коштів СБУ спіймала посадовця пенсійного фонду. Чиновник відкривав рахунки в Держбанку на підставних осіб і вносив до електронної бази даних реквізити фальшивих отримувачів. Готівку знімав через банкомати. Усі незаконно відкриті рахунки пенсійний фонд заблокував, а шахраєві загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. 4 розбиті автомобілі та 3 потерпілих – такі наслідки аварії, що сталося напередодні на Рівненщині. Вантажівка, 2 мікроавтобуси та легковик не розминулися в Здолбунові на ділянці дороги, де проводили ремонт. Одну зі смуг перекрили. За словами очевидців, ваговоз та маршрутка зупинилися перед дорожнім знаком, щоб пропустити автівки. Далі в них в'їхав бус. Від удару він вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся з легковиком. У водіїв травми середньої тяжкості. А у Черкасах уже понад 2 місяці не можуть встановити винуватців смертельної ДТП. Ще 17 червня колишній депутат облради збила на трасі 2 велосипедистів. Від сильного удару хлопець помер на місці, а його дівчина дістала численні травми. Ці кадри зняли за годину після трагедії. На узбіччі траси тіло велосипедиста, поліція і білий мерседес колишнього депутата Черкаської облради Любові Савченко. Минуло 2 місяці, а на місці аварії досі лежать запчастини від машини та велосипедів, які іномарка буквально змила з дороги. Аня дивом лишилася живою. Олексій їхав позаду неї, тож уся сила удару припала на нього. У дівчини лише численні забої. На місці, де загинув хлопець, рідні встановили імпровізований пам'ятник. Плакат хтось порвав, може бути погода, може бути люди. На плакаті було написано: «Ваші діти теж на дорозі». Це Льошина сестра його рисувала. А тут було написано: «Закон один для всіх». Те, що справедливості доведеться саме домагатися, Аня зрозуміла, дізнавшись, хто їх збив. Понад місяць їй не надавали статусу потерпілої, а коли надали, ознайомитися з матеріалами справи не дозволили. Що тут странного? Чоловік з деньгами. Мабуть, так воно і повинно все йти. Були б у мене гроші, мабуть, воно б розворачувалося по-другому, дане слідство. А так воно, мабуть, і повинно бути. Відразу після аварії адвокати екс-депутата Любові Савченко пропонували потерпілим гроші за відмову від претензій. Рідні Олексія на угоду не пішли. Відтоді ані Савченко, ані її представники на зв'язок не виходять. Спілкуватися з пресою сама бізнес-леді теж відмовляється. Це дуже тяжко, це дуже складно. Я не буду зустрічатися ні з одним каналом, тому що мені нічого не сказати. У поліції запевняють, справу розслідують об'єктивно. Підозри не оголошено поки нікому. Буде вирішуватися питання про оголошення підозри лише після того, як надійдуть до слідства результати експертизи. Щоправда, у поліції не приховують. Чекати цих результатів можна довго. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. До 1 вересня в Україні не встигли надрукувати частину підручників, зокрема і для першачків. І за це працівників Інституту модернізації з міста освіти, відповідальних за друк, планують звільнити та влаштувати повторні конкурси на посади. Про таке напередодні заявила міністр освіти Лілія Гриневич. Книжки мали бути в школах до 1 вересня. Тепер їх чекатимуть до жовтня. Усього планують надрукувати 18,5 мільйонів підручників. Електронні версії з усіх предметів можна знайти в інтернеті. Триває друк і починається розвезення підручників для 1 класу до обласних баз. 10 класи зараз друкуються і будуть розвезені в кожну школу лише в листопаді. Ми попереджали, що це буде в жовтні, зараз на місяць сувається. Триває перша в Україні одиночна експедиція Дніпром на надувній дошці. Мандрівник Антон Бондаренко стартував 14 серпня з Києва і на шляху до Одеси вже подолав половину відстані. Напередодні він пришвартувався до рідного берега у Запоріжжі, щоб перепочити. Я вдома. Експедиція на сабборді триває вже 2 тижні. За плечима Антона – з півсотні кілометрів. Та ще більше вражень. Каже, за цей час зустрів чимало добрих людей, які радо йому допомагали. По цим пліткам дуже скользко. Я б не змог сюди причалити, якщо б тут не цей чоловік. А як вас зовут, скажіть, Віктор. Пожалуйста? Віктор, да? Не Антон?
Не обійшлось у подорожі і без курйозів, каже Антон. Біля однієї з гідроелектростанцій його ледве не сприйняли за терориста. Коли ви виїжджали, ви знаєте, що к станції не можна під'їжджати близько? Ну, тепер я буду знати, тепер і знати. Так треба було знати спочатку, перед тим, як їхати. Врятувала мандрівника популярність. Прибіжав охранник і сказав, що його бачив по телевізору, то і одразу моментально вопрос був вирішений, і ті ж самі охранники допомогли з обносом плотини. Мандруючи Дніпром, Антон веде власний відеоблог. В інтернеті можна відстежувати, де ночує мандрівник та щось піймав у Дніпрі на вечерю. Був пост, да, Успенський пост, тому я якби старався людей не кушати. Вот. А так кушаю. Какой-то мінімальний набор продуктів у мене изначально був. Какой-то плюс люди допомагають. Своїм проєктом мандрівник хоче привернути увагу до проблем літніх людей та збирає кошти на медичну допомогу хворій пенсіонерці з рідного Запоріжжя. Для мене це, звісно, був такий от примір її стойкості, тому що от чоловік всю життя боліє, і вона от всі свої ті недуги як би настільки стойко переносить, що є примером для нас багатьох ноючих по будь-якому поводу. Попереду в Антона ще кілька сотень кілометрів та примхливе Каховське водосховище. Через сильний вітер там може здійнятися справжній шторм. Фінішує експедиція в Одесі. Дістатися туди Антон Бондаренко планує днів за 10. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Майже півмільйона пачок цигарок намагалися переправити морем з України до Ізраїлю. Контрабанду виявили прикордонники Одеського загону. Товар був замаскований під туалетний папір. Його вартість щонайменше 15 мільйонів гривень. Відправник вантажу – чернівецька фірма, яка спорядила його до Одеси. Осіб, причетних до контрабанди, наразі встановлюють. Для затятих неплатників аліментів тепер запровадили штрафи. Система санкцій набула чинності напередодні. Якщо заборгованість більше як рік, додатково доведеться сплатити ще 20%. Якщо 2 роки – 30%, а 3 – 50%. Перерахунок аліментів відбуватиметься автоматично. В Італії арештували двох українців, які переправляли до країни мігрантів. Зокрема, на борту вітрильника вони перевезли з Туреччини півсотні афганських біженців. Серед них 12 дітей, повідомила італійська поліція. Човен виявили поблизу міста Нотто на Сицилії. За даними МЗС України, загалом за переправленням нелегалів у Італії затримали близько сотні українців. В австралійському Мельбурні горить хімзавод. З вогнем борються понад сотню пожежників. На підприємстві є балони з ацетоном і сумішю для газового зварювання. Вони й підживлюють полум'я. Небо над Мельбурном затягнув токсичний дим. Люди зачинили вікна в будинках, не працює частина шкіл. Причину пожежі встановлюють. Понад 50 тисяч людей евакуювали у М'янмі через прорив дамби. Після потужних дощів та паводків рівень води у водосховищі значно піднявся. Це й призвело до масштабної повені. Підтопило сусідні райони, вода дісталася столиці. Наразі екстрені служби переправляють місцевих жителів до безпечної зони, а медики надають допомогу потерпілим. На Ла-Манші сталися сутички через морські гребінці. Французькі рибалки на човнах напали на британських, бо вважають, що ті збирають у регіоні надто багато цих молюсків. А це вже розкрадання природних ресурсів. Подробиці баталій у нашому сюжеті. Французькі рибалки атакували британських в протоці Ла-Манш за 22 кілометри від узбережжя Нормандії. 35 човнів проти 5. Причина – міжособиці – морські гребінці. Французи вважають, що в них нерівні умови вилову порівняно з британцями. Згідно з двосторонньою угодою, вони можуть збирати гребінці лише від жовтня до середини травня, а ті – цілий рік. Тож вимагають, щоб сезон вилову починався однаково для всіх. Ми маємо квоти і лише певні години. Години, коли вилов дозволений, для британців вже обмежень немає. Вони можуть ловити 7 днів на тиждень, тож і забирають усе, припливають, наповнюють човни і їдуть додому. Французькі рибалки ж бурляли в британські човни камінням та димовими шашками. Потім почалася стрілянина. Пошкоджено 3 французькі кораблі. Кілька суден зіткнулися. Вони починають працювати за місяць до нас і залишають нам дріб'язок. Британські рибалки уже попросили захисту з боку влади своєї країни. А голова Шотландської риболовної асоціації назвав інцидент чистим піратством. Сутички між рибалками тривали, доки не приїхала поліція Франції.
Урешті-решт, це того варте. Вони відпливли на більш як 20 морських миль. Утім, як кажуть мої колеги, ми виграли бій, але програли війну. Сутички через вилов морських гребінців у цьому регіоні триває вже 15 років. Останні 5 між країнами діяла угода. Вона обмежувала період вилову гребінців для французів, але забороняла збирати їх великим британським суднам. Цьогоріч французька сторона угоду розірвала. Олександра Осипова, новини, телеканал «Інтер». На хорватському острові Раб уперше влаштували змагання з комбінованого запливу для туристів та їхніх собак. Як усе було і хто виявився спритнішим? Далі в нашому сюжеті. Їх човном відправляють у море, і вони стрімко пірнають у воду. Туристи та їхні волохаті улюбленці вперше разом беруть участь у запливі в Адріатичному морі. Організатор змагань – власниця нещодавно відкритого бару на пляжі. Каже, ідея влаштувати комбіновані змагання виникла, коли побачила, як собаки нудьгують на березі, тоді як їхні господарі насолоджуються теплою водою. Людям потрібно щось веселе в житті. Ці змагання – чудова нагода для туристів добре провести час зі своїми песиками, яких вони беруть із собою на відпочинок. А ще це гарний спосіб на кілька годин відволіктися від соцмереж. Для тих власників собак, які не надто полюбляють активні розваги, власниця бару організувала інший конкурс. Хто найшвидше з'їсть вітамізоване морозиво і вип'є собаче пиво, розроблене спеціально для чотирилапих. Мій пес уперше скуштував собаче пиво, і воно припало йому до смаку. І взагалі він у захваті від цього конкурсу. Наступного року теж братимемо участь. Бари з такою концепцією поки що єдиний у Хорватії. Та його власниця невдовзі планує відкрити ще кілька схожих закладів по всій країні. Сподівається, такі місця стануть принадою для туристів, які мандрують зі своїми улюбленцями, і допоможуть їм не нудьгувати на пляжах. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Робота, який допомагає заснути, змайстрували німецькі інженери. Він схожий на подушку, відтворює дихальні ритми людини під спокійну музику, коли його притискати. Тести показали, що користувачі цього винаходу в середньому засинають на 17 хвилин швидше. Коштує така подушка близько $500. Найбільший в Латинській Америці сендвіч приготували в Мехіко. Його довжина 70 метрів. Мексиканський бутерброд торта готується з різноманітними начинками. Так само вирішили зробити і організатори заходу і створили страву, яка складається із десятків інгредієнтів. Усього близько 60 найменувань. Кухарі використали тисячі шматків хліба, сотні літрів майонезу, овочі, м'ясо та спеції. За встановленням рекорду спостерігали сотні людей. Вони, зрештою, і скуштували мегабутерброд. Ось такі сьогодні новини. Я бажаю вам смачного сніданку і прощаюся до завтра.